Отже, я представник компанії Olea Medical. Це французька компанія, яка розробляє програмне забезпечення для обробки та аналізу різноманітних МРТ-серій. Я вам трошки розкажу сьогодні, що ми робимо в напрямку нейро, які ми іменно продукт представляємо, і чим саме воно може бути корисним вашій клінічній або, можливо, дослідницькій практиці. Перш за все, що це? Це стандартизоване програмне забезпечення для прогресивного післяопрацювання і 3D-візуалізації. Ми робимо зараз дуже багато різноманітних планів МРТ-зображень. Ми говоримо про дифузію, перфузію, трактографію і так далі. І щоб отримати максимальну користь з цих зображень, ми розробляємо спеціальні програми, плагіни, аплікації, які зорганізовані таким методом, щоб за мінімальний час, за мінімальними вкладеннями лікаря, мінімальною кількістю кліків, як найзручнішим інтерфейсом і так далі, надати можливість швидко, дуже точно і вірно зробити свій аналіз і після опрацювання відповідно. Перш за все, я хотіла сказати, що ми співпрацюємо з багатьма лікарями-радіологами, яких ми називаємо Key Opinion Leaders, в світовому просторі. Тобто ми працюємо з дуже багатьма французькими лікарями в Штаті, в Британії, Азії і так далі, і так далі. Самі ми зосереджені з Франції, і в нас теж є офіс в Штатах, тому звідти походить найбільше наших референс лікарень і також Key Opinion Leaders. Саме ці люди допомагали нам в розробці продуктів, які я зараз вам покажу. Перш за все, що ми робимо для нейро? Ми робимо програмне забезпечення для аналізу інсульту, яке є абсолютно автоматичне. Ви обираєте лише правильну аплікацію, і за 20 секунд, включаючи йде розробка, розрахунок різноманітних карт, включаючи дифузію, перфузію, йде розрахунок зони ураження і є розрахунок зони пенумбри. Все, що нам потрібно для цього, це ввести сирі дані дифузії B-градієнти, ввести перфузію динамічну сирі дані теж. Якщо ви не робите перфузії, відповідно ми зробимо звичайно лише на дифузійній серії і будемо мати розмір лише об'єму зони ураження. Внизу, я не знаю, чи вам добре видно, там підписаний об'єм. Все це розраховано автоматично абсолютно. Ми пропонуємо на вибір декілька алгоритмів, включаючи байезівський, який сьогодні рахується найточнішим, і його більше ніякий інший представник не презентує. Далі ми пішли ще далі і розробили такий модуль, який абсолютно тепер не потребує після опрацювання на комп'ютері, тобто часу, проведеного за екраном. Що робиться? У вас є ваш МРТ-КТ-сканер, у вас є пацієнт, ви робите звичайний протокол, знімаєте зображення. Всі ці зображення, як зазвичай, переходять в серверну систему або в паксову систему. Наш програмне забезпечення підтягує ці зображення, обробляє, відправляє результати назад в пакс і сервер і відправляє вам доповідь, яка виглядає даним чином. І тут є усі дані пацієнта і також є усі дані по об'єму зони ураження, по об'єму пенумбри і теж є зона місматч, неспівпадіння, що скаже вам, наскільки дві величини не співпадають і дасть вам вже якесь представлення того, що далі ви зможете зробити в даному випадку. Тобто, тут вам навіть не потрібно нічого клікати, вам просто приходить репорт, як тільки вся комунікація була зроблена. Говорячи про пухлини головного мозку,
Ми пропонуємо, знову ж таки, абсолютно автоматичну обробку. Ми дуже швидко обробляємо і розраховуємо об'єм в 3D-плані. Ми розраховуємо як дифузію Т2 зірочка, так і як перфузію Т2 зірочка, так перфузію Т1 і дифузію само собою. Ви робите один клік, все обраховується автоматично і виводить вас до панелі аналізу, де ви можете зробити свій регіон інтересу, отримати всі перфузійні графіки, також всі зображення будуть систематизовані, і лише ви раз клікнете і покажете, яка зона вас інтересує, усі ці показники, які ви бачите в таблиці, будуть виведені автоматично. Далі їх можна зберігати до Excel, в CSV форматі, тобто більше нічого не потрібно розраховувати вручну, нікуди їх переносити, все буде зроблено абсолютно автоматично за допомогою одного кліку. Теж ми пропонуємо модуль трактографії. Теж іде розрахунок автоматичний в двох видів. Можливо робити трактографію всього об'єму головного мозку, а можна зробити якісь виділені тракти або ділянки. Усі показники, такі як корекція рухів, просторове згладжування і так далі, відбуваються автоматично. Знову ж таки, коли я кажу, що речі відбуваються автоматично, це не значить, що їх не можна скоректувати після. Можна все скоректувати, навіть включно з алгоритмом розрахунку. Можна його змінити, поставити, які вам підходять більше, якщо ви робите дослідження, до прикладу. Але для клінічної практики ми пропонуємо максимальну оптимізацію і автоматизацію, щоб сам процес сидіння, клікання, перевертання і так далі вас займав якнайменше часу, і щоб більше часу у вас було свобідного для того, щоб робити саме ваш уже аналіз і саму діагностику без технічних усіляких моментів. Далі, маркування артеріальних спінів. Ми пропонуємо ASL, пропонуємо двох видів. І що це таке? Це є метод, який дозволяє нам отримати перфузійні дані, а саме потік крові без контрасту. Дуже часто він є застосований в педіатрії і так далі. І теж за допомогою одного кліку можна усе це розрахувати і підкоректувати. Як зліва бачите, є панель, можете всі свої показники і дані підредактувати, якщо вам це необхідно. Ми пропонуємо теж лонгітюдне дослідження, що дає нам можливість розглядати, яка є еволюція наших, до прикладу, пухлини або навіть, можливо, розширеного склерозу. Ми беремо одну часову точку, беремо інакшу і просто співставляємо і віднімаємо два показники. Таким чином ми розробляємо одну карту, яка буде показувати нам лише різницю між, в нашому випадку, другою часовою позицією і першою. Як бачите, є випадок як розширеного склерозу, так і пухлини. Також ми пропонуємо різноманітні рішення для інших органів тіла. І якщо якісь з них вас цікавлять, або ви зацікавлені подивитися докладніше, як працюють ті, що я вже сьогодні назвала, в нас є робоча станція, яка знаходиться, мені здається, в синьому залі біля Toshiba стенду. Ви можете запитатись представників Toshiba, і вони відправлять, і покажуть, я зможу вам запрезентувати і показати, як що працює, відповісти на ваші запитання і так далі. Так що запрошую і дякую вам за увагу.